перш за все привітати наших шановних гостей, прем'єр-міністра Словенії, прем'єр-міністра Польщі, прем'єр-міністра Чехії, шановного пана Качинського, віце-прем'єра. І я хотів би подякувати за те, що вони нам сильно допомагають. Перш за все, це міцна позиція, що в такий час, коли, і це правда, я говорю це відкрито, коли багато навіть амбасадорів покинуло Україну через повномасштабне вторгнення Російської Федерації на нашу землю. І ці люди, поважні люди, лідери своїх прекрасних незалежних європейських держав, вони нічого не бояться, більше бояться за нашу долю. І вони тут, щоб нас підтримати. Це великий, мужній, правильний, дружній крок. Я впевнений, що з такими друзями, з такими країнами і сусідами, і партнерами ми дійсно зможемо перемогти. Не хочу говорити, кого, всі ми розуміємо. І найголовніше, що ці люди, ми їм абсолютно, цим країнам і лідерам цих країн, ми абсолютно довіряємо. І тому, коли ми говоримо про гарантії безпеки, про наше майбутнє в Європейському Союзі, або говоримо про санкційну політику, на 100% ми знаємо 100%, що все, що ми обговорюємо, воно дійсно дійде до цілі, до тієї позитивної цілі для нашої країни, для нашої безпеки і для нашого майбутнього. Тому що абсолютно, ще раз кажу, довіряємо цим дружнім країнам. Я розумію, я вам допомогу. Миротворчу місію, але яка зможе себе захищати.